Шановне панство, продовжимо проходити Гоґвортс, і з минулого разу були вчинені певні зміни. Я вирішив уникнути показу на екран десь 6 годин абсолютно одноманітного контенту, який складався із обшарування всіх ничок, всіх оцих вмерлінів, всіх цих досліджень і всього такого іншого, що не було дуже цікаво. Тож ми зараз трошки повернемося на старе збереження, щоб подивитися пропущені діалоги, а потім я повернуся на нове. З того часу, як я пройшов останнє завдання з гропорогом, я тільки те і зробив, що пройшов всі випробування в Мерліна, познаходив у околицях всі скрині, які тільки були. Одна лише десь прихована, я не знаю, які знайти взагалі. І познаходив там всіх істот, виконав дослідження. Ну, коротше, я потім всі результати покажу. Ну що, завантажується чи як? Нагадую, що ми пройшли випробування Сен-Бакара, 4-го хранителя, і подивилися, як йому довелося вбити Ісідору Морганак. The caverns below Hogwarts, where you fought Isidora. Is that the location of the final repository? It is. You see, we could not destroy the strands of emotion Isidora had stolen from so many. So we did all that we could to keep them safe. We also realized that until they could be destroyed, the magic used to create them was a danger to wizard kind. Hence, we became keepers. Keepers of an unfathomable secret. We knew that someday, one with the ability to see traces of ancient magic might be seduced by its power. We built the trials to lead that person to us, to allow them to prove themselves worthy of the knowledge we'd kept hidden and the responsibility that accompanies it. Have I not proven myself, Professor? I need to get to that repository before Ranrock does. You have, and you will. But the repository is protected by powerful ancient magic. To enter, you must craft a special wand from the 4 artifacts you found above our pensives. So the repository is safe from Ranrock for now. If he is, as you suspect, capable of using the power of the other repository, I fear he will be able to breach our defenses. Then I must go now and craft this wand. Perhaps Mr. Ollivander will help me. Another Ollivander? I'm not surprised. As I am sure he will tell you, this wand may be used for only one purpose. Return with the wand, and we will open the way forward. Добре. I shall send an owl ahead to Ollivander. Whilst you visit him, I'll reach out to Professor Weasley. Professor Weasley? Yes. I may have made an error in judgment by not informing her of Ranrock's intentions earlier. I only hope it's not too late. If Ranrock really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get. All right, Professor. I'll see you soon. Добре. Ну що ж, я так думаю, що тут все, більше діалогів нема. Ні з ким з них додатково, хоча ще можна поговорити. What am I to do with the artifacts, Professor Rackham? Take them to Mr. Ollivander. He will help you to craft a wand that can be used to enter the repository. Я думав, наш персонаж захоче обговорити з Сен-Бакаром те, що сталося, але ось, бачите, чомусь такого діалогу немає. Ну що ж, добре, тепер завантажуємося на те, що я пройшов поза кадром. Як бачите, було 84% проходження, так? Зараз робимо ось так.
Ні, щось не те завантажилось, це певно автосейв. Так, випробування Сенбакара, ручне збереження. Ось кімната на вимогу. Точно, треба було дивитися за адресою, де ми знаходились. І тепер просто погляньте. Всі оранжеві шмотки, я вже їх трошки покращив. Так. Випробування. Ось, випробування пройдені вже майже наповну. Мені залишилося лише вивести 2 унікальних істот. І це, в принципі, можна, скоріше за все, буду зробити прямо зараз. Із досліджень я не знайшов один секрет Гоґвортсу, про нього поговоримо трохи пізніше. Так. І залишилися, власне, основні завдання. І все. Давайте сходимо до наших звірів, побачите, що їх стало значно більше. Феніксів, щоправда, немає. Я думав, що можна буде знайти дівчинку Фенікса, але ні. І взагалі, я так розумію, існування другого Фенікса грою не передбачене. Тож він у нас один, сам один, це єдине джерело пер Фенікса, яке у нас є. Упс. Так, сюди. Прикольно, ці випробування вимагають зловити 30 звірів, так? І доводиться ловити пухканців в промислових масштабах, я б сказав. До речі. Зараз можемо спостерігати народження дитинчати. Яйце гіпогрифа, яйце пурпурової жаби. Потім я тут поставлю ще 2 істот на появу дитинчати. І буде виконана ще одна деталь. До речі, поріг прокачки рівнів дуже збільшився. Все, що я зробив, заледве вистачило, щоб пройти до 39-го рівня персонажа. А є ще ж 40-й. Що, подивимося? Це я спеціально не підгадував, це стало випадково. Так, жануш. Я підозрюю, що не буде окремої анімації, що просто з'явиться дитинча, але ж цікаво. Ну. Гіпогриф. А тут у нас із бульки народиться жабка, так? Просто собі народилася. Ну от і добре. Так, хай вони залишають свій загончик. Давайте поглянемо на гіпогрифеня. Ой, який чубатий. Прикольна звіринка. Ну що, тут у нас ще не тейбо. Стривайте, я, здається, не вивантажив певних звірів, так? Чи вивантажив? І у нас... Не того ніфлера я вивантажив. Так, все, тут. Давайте його випустимо на волю. Ось цю ніфлерку додамо до компанії. Діріколі у нас є в парі, так? Так, Діріколь дівчинка, Діріколь хлопчик. Все, поїхали. Раз. Угу. І до другого. Жаба так само засіла. У неї все добре, так? Ну, гаразд. Фактично виконали ще одне випробування. Кімната на вимогу 100%. Стивокувата маска, ну то вже таке. Щодо дослідження, я так от пригадував все, що ми прийшли, і пригадав, що були двері схожі на ті, що з маятником, але я не зміг їх тоді відкрити. Це було десь біля кімнати трофеїв, так? А що в мене у загашнику лежить якийсь дивний ключ? Може вони підійдуть один одному, я не знаю. Зараз подивимося. Власне, це єдиний секрет Гоґвортсу. Залишилося ще, звісно, приховані сувої і все таке, які можна знайти по території Гоґвортсу. Ну то вже, якщо хтось дуже попросить, то тоді я, може, і покажу це окремо. Завлаштую стрім по пошуку Гоґвортсу. Ну що, ідемо. Було біля Дамблдора, ну так, біля кабінету директора. Кожен директор Дамблдор, не кожен Дамблдор директор. Біжимо. Що це за китайські фонарики? Тут цікаво. Отже, це було ось тут, так?
Значить, у мене вже все було, що потрібно для того, щоб це відкрити. Я тільки не пам'ятаю, де я його надибав, той ключ. Чудово. 200 досвіду отримали. До речі, вже половина 39-го рівня, це за рахунок такої кількості досвіду, в тому числі за це. І за розмноження унікальних тварин теж. Ага, ось як можна дістатися цих місць. Тут у нас кущі. Ага, і ще одна сторінка довідника. Перезарахування та книга вступу. Перезарахування та книгу вступу були розміщені тут засновниками, і з того часу їх ніхто не торкався. Вони записують ім'я кожного майбутнього учня Гоґвортсу з моменту виявлення його перших ознак магії. Хоча перо менш поблажливе, ніж книга, яка іноді може закритися ще до того, як ім'я буде вписане, якщо докази магії недостатньо переконливі. Це прикольна інформація. Як там було? Його ім'я було записане з моменту народження, так? Отже, у нас Гаррі Поттер був достатньо магічний, мабуть, більш магічний, ніж Локар. І розказував, що він, мовляв, магічний. Що ж, ще одне випробування закрили. Гра вже, я так думаю, добігає свого завершення. Забираємо мантію. Ну що, поглянемо на цю мантію, чи як? Мені, звісно, дуже подобається ця гафлпавська мантія. Що це у нас таке? Модні мантії. Не знаю, це скоріше жіноча. Добре, повертаємо, як було. Ну і залишилося завдання. Тут у збірнику ми знайшли 135 із 150 сторінок ревелів, і, як на мене, це дуже непоганий результат. Ще не знайдено кілька років, кілька чарівних речей. Вороги. Всі види ворогів вже зустріли. Всі мітли зібрані. Ну, і всі звірі, яких вдалося врятувати, теж. До речі, з грапорогом довелося знову побитися. Добре. Отже, завдання. У нас залишилося портрет у жахливій ситуації, та це в зірках. В першу чергу виконаємо додаткові. Ми ще не закрили нашу сюжетну лінію з Натті, не закрили сюжетну лінію зі Спокій Світінг. Ну і, власне, подивимося, чи взагалі встигнемо ми це за сьогодні. Я ще не знаю, скільки мене буде Олівандер ганяти по завданнях, якщо, звісно, буде. Зараз ми зазирнемо в кабанячу голову, занесу туди той балакливий портрет. I must protest. This is no place for polite company. Not for the horrors you keep in here. Певно, його поклали до всіх інших звірів. Слиш, чуєш ти? Це звірі, це тобі не жахіття. Отже ж мерзотник. А де ж може бути, до речі, сторінка, яку я не знайшов? Ось тут. В місті. Ось одна сторінка довідника, я був переконаний, що її треба буде шукати десь у якомусь завданні, але ж нема. Ой, клавіша. В принципі, я думаю, це вже не так і важливо. Для 100% проходження це не потрібно. Хай тут підслуховує, скільки йому влізе. What is the meaning of this? This isn't the three broomsticks. No, it's not. It's the hog's head. Did you fall into a cauldron of stupid potion? You brought me to the wrong place. It's absolutely vile in here. Скажи дякую, що я тебе не спалив. It's no three broomsticks, that's for certain. Please, you can't mean to leave me here. Please. Goodbye, Ferdinand. Enjoy your new home. Все, розібралися. Це все за... normally toss them both in. I like the look of the fancy man. Target practice. Please, you can't leave me here. Squalor does terrible things for my complexion.
Так, завдання оновлене. І треба повідомити про це. Ні. Все, воно виконане. Можна тепер піти за завданням Попі. Ще, до речі, є десь 6 додаткових завдань. Ціла купа, якщо так подумати. Так, добре, мапа світу, завдання Попі. Побігли. Я подумав, мене веде на інше завдання. Все нормально. Нормально. Revelio. А до речі, що буде, якщо я тут покатаюся на грапорогові? Time for a jaunt, I'd say. Faster! Slow down now. There we go. Не схоже, щоб хтось звертав на це No need to увагу. race now, my friend. Ну добре. Я думаю, можна для різноманітності трошки пробігтися на ньому. Стоптали студента. Так, тільки я не зрозумів, де музика. Ah, there you are. Who lived here, I wonder? Дивно, зазвичай, коли сідаєш на чарівного звіра, включається музика, що відповідає йому. Але не цього разу. There we go. Так, добре, він щось стається завеликий для того, щоб туди пролізти. Так, полетіли на мітлі. Музика мене підвела сьогодні. Класно виглядає ця мітла. Демолішену дуже сподобалося. А це певно, щоб не збивати ноги, коли надто низько залітаєш. Ось така штучка знизу додана. Полетіли до Поппі. Я дізнався, що виявляється в російському перекладі знову накрутили з іменами власним. Перетворили її прізвище Світінг на якась Добрінг. Хоча, я не знаю, з приводу обігравання цього імені навіть є діалог у мультфільмі «Атлантида», а вони взяли і переклали. Ну таке собі. Do you know why or what it means? Does it have to do with the Snidgets? The breadth of one's knowledge can be as wide as the seas, and yet only run so deep. It's good to see you again, Doran. Did Poppy tell you about everything that's happened? She did, and I am glad to see that you are both safely returned. I did question the wisdom of sending you on a path at a time when that path was unknown at best, deadly at worst. But the acumen of the centaurs is neither personal nor partial. The skies tell us what is to come, and often we do not know what we have seen until it has come to pass. You knew the poachers would try and kill Poppy and me. I did not know, my young friend, but I shall say that I was not surprised. It was in much the same manner that I expected our first meeting. I don't suppose you'd like to start from the beginning. I think Poppy and I could use that. Of course. I find it is often the best place to start, is it not? Many, many moons ago, I divined a series of events. Their meaning long evaded me, until you brought news of the Snidgets and their poacher pursuers. I believe the symbol created by the Mooncalves dance marks the place the Snidgets are hidden. And serendipitously, I believe that I know the very place. Please, go on. I have seen that symbol only once, on a rock face in the cliffs of the forest. You should make haste there. The Snidgets that have been kept there for so many years may no longer be safe.
You said you divined a series of events before our paths crossed. What were they? I saw the arrival of a stranger, the threat of an enemy, and the return of an old friend. I believe now that you are the strangers, the poachers are the enemy, and the old friends are the snidgets. I also saw two places tied to these events, the cave with the moonstone and the henge. The latter was bathed in moonlight. Уточню, що хендж – це не просто коло, а саме кам'яне коло. What makes you so sure the symbol is where the snidgets are? I do not know. It is what I have read in the stars. Fortunes play out as they are intended. I am merely a messenger. I shall say that fortune favors us today. That you would show me a symbol whose provenance I recognize is not coincidence, but fate. If you're right about this place, then we should make our way there. I shall see you there. Я думаю, ми ще Cannot afford побачимо to lose the snidgets once інших again. кентаврів. До речі, помітив, що от то теж така собі частинка фан-сервісу, тому що завжди є кентавр, який дружній, і завжди є кентаври, які, типу, ой, чи такі погані, ми будемо їх стріляти. Так, це все, звісно, добре, але це був лише діалог, який не призвів до квесту. Ну, поки немає квесту, все ж таки до Олівандера це ще... Ага, все, вже доступне нове завдання. Пташка у руці. Торан підозрює, що знає, де сховано сничиків. Ми з Попі зустрінемося з ним на південному заході від Брокбероу, щоб дослідити це. Потрібне закляття Гласіус. Давно вже є. Брокбероу? Стоп. Ага. Леченько. Ну, полетіли. Що сказати. Так. Хе-хе, застряг трохи. Давайте вилетимо звідси. Здається, мітка не встановилася. А ну ще раз. Так, Гоксміт я не залечу, облітаємо. Безпольотна зона. Типу, що станеться, якщо я туди залечу, у мене Петріот магічний зіб'є? Цікаво, до речі, з якою метою це зроблено, щоб гравець не шастав по стріхах хатів, тому що на них все одно нічого нема? Можливо, до речі, це і є пояснення. Інших причин закривати небо над Хопсмідом я не бачу. Навіть над Гоґвортсом воно не закрите. Можна лише літати всередині, що доволі очевидно. Цікаво, коли ж вже мене зима? Не знаю, чи ти помітив там квест в крамничці з магічними тваринками. Зараз. Унікальний єдиноріг. Бетті Бакспрум страшенно схвильована за подругу єдинорога Гейзел, що була поранена, захищаючи її від вовків. Здається, Бетті часто відвідує Гейзел в забороненому лісі, щоб розчесати її та принести ласощі. Вона хвилюється за безпеку Гейзел через збільшення присутності браконьєрів і травму. Добре. Дякую, що звернув увагу. Я бачив цю мітку, але чомусь її сприйняв за мітку іншого квеста. Не знаю чого. Добре, давайте тоді спочатку зробимо спорт і не забудемо зробити той додатковий квест. Поранений єдиноріг, це цікаво. До речі, вилов єдинорога потребує цілих 6 разів клікнути на клавішу F. Зате вилов грапорога, можна сказати, найпростіший. Щойно ти його знешкодиш, можна просто його ловити. Хоча виглядає це насправді просто по-варварськи. Такий ти з криком «Я рятую звірів!» Влітаєш в лігво грапорога. Грапорог такий, що відбувається? Давай на тебе нападати. Ти його лупцюєш, б'єш, він так жалісливо валяється на підлозі, ти підходиш, його кудись гребеш, і все, типу, це тепер твій найкращий друг. Ну,
Якось це виглядає досить дивно, я б сказав. Якщо б не сказати гірше. How remarkable. Так, привіт, Поппі. I got here as soon as I could. Did you see the symbol above the entrance? It's the one the mooncalves made at the henge. Of course Doran implied as much, but to see it up there... Could this actually be where the snidgets are hidden? Let's find out. Doran's waiting for us just up ahead. I'm ready if you are. Can Погнали. you believe it? Actual А куди погнали? snidgets. Куди ми погнали? I'm glad we seem to be a step ahead of the poachers. It is a little strange we haven't heard anything from them. If we're lucky, they're still poring over Gran's research. There was a fair amount. We, on the other hand, had Doran to guide us. Even if the poachers do somehow stumble upon this place, we shall be long gone. Наш герой правильно зрозумів. Минулого разу ми навіть не нарвалися на них. Я думаю, вони за нами стежать, щоб піймати сничиків за нашою допомогою. А, слухайте, я бачив це місце. І тоді не зміг, здається, збагнути, що з ним робити. Так. Коротше, це я знаю, це символи гробниці Талраша. Запаляться 6, той, якого не вистачає, вказуватиме на гробницю Талраші, так? А, здається, я надто багато грався в різні ігри. Тут у нас... Та я так думаю, що треба вказати в правильному порядку, зліва направо, мабуть. Де тут у нас цей... Зірка. Так, ну давайте розбиратися, як це робити. Не тягнеться. А, мабуть, треба вставити камінчик. А, і взагалі треба спочатку поговорити з Дораном. Greetings. I hope we haven't kept you waiting long, Doran. Not at all. Then again, it is not I who awaits your arrival. Do you have the moonstone with you? We do. Good. It is as important to what happens next as both of you are. So, what does happen next? What are these pillars here? A safeguard, I suspect. There is only one way to find out. And as for how to go about that, the two of you may know better than anyone. Щось його слова викликали в мене певні підозри. Добре, тепер воно буде рухатись. Так. Accio! I wonder if the pillars move at all. Рухається, але їх всього 2. Давайте подивимося, що змінюється, поки я їх рухаю. Accio! Запалюються певні символи. Я так думаю, мені треба, щоб запалилися саме ці 2. А чому запалилися ці? Я пересунув... Типу... Коротше, мені треба, знову ж таки, восьмикінечна зірка і оцей дивний ключик. Давайте думати далі. Accio! Perhaps it has to do with the light in the darkness. Ні, мені здалося, що він запалився. Цей згас. Символ асасинів, до речі, тут. В безпілотній зоні Брянський. Зрозуміло. Ні, ну це взагалі на злобу дня, звісно, жарт. Враховуючи, що відбувалося вчора. Я щойно зробив найгірше, так? Ключик вже був запалений.
Я, здається, зрозумів. Ці штуки світять. Вони мають освітити два правильних символи. Угу. Accio. Ще раз. І ще трошки правіше. Є. Так, це ми запалили зіроньку. А щоб запалити ось цей ключик, треба поставити на позицію правіше, здається. Accio. Є. Ага. І що тепер? Revelio. Може, треба навпаки, щоб поміняти стовпи місцями. Accio. Так, ну йди сюди. Ти стаєш ось сюди. А ти навпаки туди. Lumos. Lumos. Дивно. Один світить жовтим, інший синім сяйвом. Оці світять однаково. Я запалив потрібні символи. В чому справа? Так. Цікавенька загадка. Revelio. Придумати, як прийти на звалище. Ну, дякую. Я ж не думаю, що мають загорітися якісь інші символи, так? Accio. Стривайте. А тут два таких ключа. Що б це могло значити? І символи однакові, так? А тут їх... Крапка. Тут крапка, а тут ні. Все, я зрозумів. Так, тоді повертаємо цю штучку назад. Accio. Де правильний штук? Штук правильний. Ось. Так. Давай сюди. Perhaps it has to do with the light in the darkness. Промахнувся. Ще на одну позицію. Get it? Look, Doran, a doorway. I suspect Дякую. we all know what lies beyond that passage. And now, I'm afraid I must leave you. At least for a time. You're not coming in with us. If the Snidgets are here, the herd will want to see the truth of it for themselves. Alec especially. Go on without me. I will rejoin as soon as I am able. Добре. Побігли. Позолочений окунь. Цікаво. А хто ж цікаво приховав цих снеджиків там? Звісно, не дивно, що цей вид майже вимер, адже їх використовували замість м'ячиків.
Капець, яке варварство. Яке страшне варварство. Але я так думаю, навіть якщо вони повернуться у природу, то чарівники вже не повернуться хоча б до такого. Звісно, знайдуться якісь упіраконьєри, які почнуть на них полювати. Якщо я правильно пам'ятаю, навіть у Поттері, у Поттеріані згадувалися браконьєри. Тим паче у чарівних істотах. So many books. You haven't seen my grand study. Revelio. Confringo. They're all creatures. This place Єдиноріг, must have been built to дуроспівка. protect them. They had nothing to fear. Ага. What makes you say that? Кельпі. The poacher camps always felt oppressive. It's hard to explain, but the feeling was palpable. At least to me. The sense I get here is of safety and calm. Quite the opposite of the poacher camps. Revelio. Маємо тут сховок, але він, мабуть, згори, або навпаки знизу, так? Так, он де скринька. Тут має щось статися. Дуже серйозно, я так думаю. І таке затище від браконьєрів – це точно не випадковість. I'll wager this isn't the dead end it seems to be. But how to get through? Значить, не спішимо. Якщо там у неї діалог, то, можливо, це відгалуження. Божечки, як темно. Ну, стривайте. Lumos. Непогане місце для почуття безпеки. Всюди ці Lumos. пекельні сітці, чи як вони там звуться. Whoever built this place certainly liked to read. And the books are all about creatures. Your gran would love it here. She would. I can't wait to tell her all about it. Добре, вилазимо. Там все, в принципі, зрозуміло. Притягнути коробочку, все вже знайомі механіки. Accio. І сюди. І трошки підсмажити. Але це ще не все. Revelio. Є друга коробочка. Добре. Так, ти. Levioso. Revelio. Flipendo. Reparo. Та йо, не те. Сюди. Accio. Wingardium Leviosa. Тепер сюди. Expelliarmus Leviosa. І ось так. Двері замкнено, зате я знайшов останню скриню в регіоні, яку я, до речі, і не міг знайти. Статуя Тестрала. Добре. Таємося під деревом. Цікаво, чи захищене це місце магією від явлення-роз'явлення? Accio. Ось маю з цього приводу певні сумніви. Levioso. Revelio. Щось ще є? Ні, тільки це. Accio. А, ось чому потрібно буде Гласіус, я зрозумів. Але не вказали, що потрібно буде інцендіо. Мабуть, тому що сюди можна дійти, не вивчивши Гласіус. Але не можна дійти, не вивчивши інцендіо. Glacius. Нормально. Accio. Взяли, прибрали його туди. Я його на що діставав.
Wingardium Leviosa. Incendio. О. Of Одразу, course. How clever. одразу троє Look at this дверей. place. Little puppy squeaking. Forgot how to cover your tracks. What was that? Not Doran, that's for certain. Incendio. Так, одразу жара. Incendio. Кентаври нам помагатимуть чи навпаки? Accio. Incendio. Stop right there. No one can I'm taking Incendio. Potato. Confringo. Accio. Incendio. Confringo. You're not Shall we finish what we started? The labyrinth. I think that was all of them. Are the two of you unharmed? Так, I had hoped to return before it was too late. We're fine, but if you hadn't got here when you did, I led them here, Doran. You fought with us against your kind. I am glad to have witnessed this. I now believe all that Doran told me. They are the ones I saw, Ellic. Finish your work here, brother. All the events you divined have not yet come to pass. я так розумію, це ще не всі. У них же має бути, мабуть, ватажок. Чи щось таке, можливо, навіть самі, власне, батьки з Попі Світінг з'являться. Це буде драматична мить, якщо це справді станеться. Місяць та сонце. Символічно. There they are. Now, all that remains is to break the charm. You want us to... I only ever wanted to see them safe, which they are. You should do it. Ой. Merlin, they're lovely. But what happens now? They can't care for themselves, and surely once word gets out of their reappearance... No harm will come to them. The centaurs will see to that. You have my word. Thank you, Doran, for helping us to find them and to fight for them. It is you who deserves the merit, child. You did what the poachers would never have. Remember that. You both fought bravely today. Allow us to carry the mantle from here. If it's all right, Doran, I think I'd like to stay behind and spend a little more time with the Snidgets.
Цікаво, вона знає, як за ними доглядати, що вони їдять. Прикольні звірятка. Добре, 180 досвіду отримано, і я так розумію, все. Сюжетка з Попі Світінг закінчилась. Ну, не така драматична, я б сказав. Хоча постановку цього бою зробили непогану. Як на мене, можна було б складніше. То вже таке. Погнали звідси. Покотилися. Ходимо до долини Гоґвортсу, тепер повернемося у Оксміт, виконаємо завдання на єдинорога. Ще буде завдання від Натті, але я не певен, що прямо зараз. Воно з'явиться, можливо, трошки пізніше, або після квесту з Олівандером. Такс, ну добре. Що тут у нас? У Оксміді завдання. Тут погнали туди. Як йому не холодно. Хоча, мабуть, використовує якісь чари, які не висловлюють нічого в голос. Дивно. Цей міст мені щойно нагадав. Схожий міст, але в Сталкері поклик Прип'яті. Міст, на якому ще ціла купа аномалій, де ми шукали залишки старого конвою. Так, треба десь знайти місце, щоб висадитись. Хоч би і тут. О, вона прямо тут на вулиці. Is everything all right? Oh, bless you. Oh, thank you for asking. I'm Betty. Betty Bugbrook. And no, everything is not all right. It's my dear friend Hazel. She's in trouble. Hazel? Yes. Oh, she's a unicorn. Known her for years. She doesn't like to leave the forest, so I visit her once a week to brush out her mane and bring her some treats. Her coat is glorious. Well, the last time I saw her, we were violently attacked by a pack of wolves. Hazel, loyal friend that she is, leapt in front to protect me, and in the process, I fear she may have been injured. I'm sorry to hear that. I want to help her, but she seems to have gone into hiding. Out of fear, I'd imagine. I know you Hogwarts students learn a fair bit about caring for beasts. Perhaps you could find my unicorn friend and get her somewhere safe so that she can heal. How did you become so close with the unicorn? It was luck, truly. I came across her when she was a little golden foal. Didn't even have a horn yet. Oh, she trusted me straight away. We'd play together for hours. Oh, I do hope she'll be all right. Unicorn hair is a valuable wand core, and I suppose losing a hair or two mightn't hurt her. But I'm terrified those poachers will want her for her blood, to keep themselves alive.
And that is more than I can bear to think of. I'll keep an eye out for your unicorn friend and take her to safety if I see her. Oh, you've a good soul. I can always tell. Please, don't risk your own safety, though. I don't know precisely where she is, but I can tell you that her den is north of Hogsmeade. And although I haven't been able to brush her lately, I imagine she still has the brightest, most beautiful coat of her entire herd. Цікаво. Remember, you'll know her by her brilliant coat. Oh, and be warned, she's a stubborn girl. Угу. Цікаво. Є такий старенький мультик. I need to look for a unicorn with a beautifully bright coat. It sounds as if she's in trouble. Називається «Останній єдиноріг». І там єдиноріг була подругою дівчини на ім'я Моллі Глюм, чи Грюм, не пам'ятаю точно, яка виглядала дуже схожою. Таке саме волосся, теж коротке, теж курчаве, теж невисокий зріст і схожа форма обличчя, і навіть за великі вуха. Бетті, Моллі і двоскладове ім'я. Маю теорію, що це відсилочка, але дуже така непомітна. Цікаво. Ну або просто співпадіння. Добре, давайте ще поговоримо з Олівандером і підемо рятувати єдинорога. Hello, Mr. Ollivander. I wondered if you might be able to help me with something. Yes, Professor Fig sent an owl informing me that you'd be coming. He was a bit cryptic, said you need to have a special wand crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. How extraordinary. Remarkable design. I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Let me see what I can do. А я думав, буде ціла купа сквестів. Принеси мені те-то, те й те. Але вирішили цього позбутися. Добре. Дуже добре, я б сказав. It is done. I should warn you, I've never seen a wand like this before. My suspicion, as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. I understand. Thank you, sir. Опа. I'm afraid you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. Oh, come, come. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. Our interests will never be aligned. You would let goblins take what is rightfully ours? The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. What's that you've got there? Might this sudden visit to the Wand Maker have something to do with our mutual pursuit? I have no idea what you're talking about. That repository is my birthright! Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. The arrogance.
should have known better than to try and reason with a child. I've always said, children should be seen and not heard. Отакої. Це значить, що це він прокляв Ен, а не гобліни. Цікаво. І на що ж вони розраховують? А, тобто паличку в мене не відібрали. А вже гірше. I see you. So, the hunt begins. Accio, incendio. How delightful. Confringo. I'll make you wish you were back at school. Accio, incendio. Expulsion! Defendo. Expulsion! They want to fail! You will! Expelliarmus. Defendo. Accio, incendio. What? Quite conductive, aren't we? I'm just warming up. Accio. Made it. Accio. Incendio. Confringo. Expelliarmus. You should have joined me. О, ще. Серйозно. Просто за отаке заклікування. Ну добре. Хлопці, я ще нічого не починав. Так, це маскат. Ката так просто не приб'єш. Що ти там казала?
Я тобі не на касі в супермаркеті, щоб щось платити. А, знову? Так, ну я зрозумів, механіку треба просто дочекатися, поки Роквуду набрикне отак от з'являтися. Спробуй ще. Ага. Так, що робимо? Ще раз? Ну давай. Ти хочеш погратися в це з піаністом? Серйозно? Що, все? Отак от? Зламали руку, да? От, власне, і все. I can't believe it. Rookwood's reign is finally over. I'll need to send an owl to Natty right away. For now, though, I need to get back to the map chamber and tell Fig what happened. Так, добре. Де це нас взагалі віднесло? Де я? Ага, у цьому таборі. Це все, звісно, добре, але ж треба ще зрятувати єдинорога. Тільки де? Де це взагалі? А ну, будь ласка. Скажіть мені це на мапі. Ага. Добре. Доведеться трошки політати. Всього лише 2,5 кілометри. Так, ну поки що можна подумати, власне, про те, що сталося. Дуже дивна ідея. Чому ось той чаклун, який вкрав нашого хлопця до себе, не використав, наприклад, в спину аваду кедавру? Чому Роквуд не спробував, зумівши очистити вулиці Воксміду, не спробував почати бійку прямо у Воксміді? Я думав, буде бійка в Воксміді. Це було б, мабуть, як на мене, крутіше, ніж така бійка десь там, далеко, куди нас винесли, не знати нащо, та ще й доволі нелогічно. Я думав, зараз таке буде, типу, нас полонять, почнуть щось випитувати, заберуть паличку, потім з'явиться якийсь професор Фік, або Натя, або Себастьян, або хто завгодно, врятує нас, і ми почнемо обиратися з табору. А тут, хопа, зараз просто перемістили на арену, де ми наваляли всім цим жмакрутам по їх магічним макітрам, магічною довгнею. І все. Ну, якийсь доволі безславний кінець, як на мене, для Роквуда. Механіка бою теж доволі дивна. Роквуд такий, типу, я тут посиджу, почаюю, поки мої хлопці розберуться. Ой, перший пак хлопців згинув, ну добре. Підлітає, кидає свою аваду вбивадлу. Потім, щось я хочу ще чайочку, не допив, зараз застигне. Відлітає, знову те саме, вже на третій раз тільки з'являється особисто. А можливо, це зроблено для того, щоб не можна було, ну, наприклад, як я зробив з Селоу старшим, як його там звали, не Понтіус, не Горацій, Соломон, от, як я зробив з Соломоном Селоу. Можливо, це зробили, щоб не можна було просто випити зілля могутності і шваркнути його раз-другий древньою магією, і щоб він відвалився. Ну, тоді це логічно. Мабуть, так це і планувалося. А ви не мали б закінчитись після того, як ваш ватажок згинув? До речі, на цій галявині завжди з'являється лише один єдиноріг. Гіпогрифи по пару, а єдиноріг один. Ну, я бачу її на мапі. Реклам. Не дивно, а що її ще очікувати від людей? Від Wizard Kind, як то кажуть. Це взагалі наш єдиноріг чи ні? Знайти, врятувати єдинорога Гейзел.
Єдинорік згубив свій рік. Ти Гейзел чи не Гейзел? Так, ти Гейзел. Arrest them. Come on, Hazel. Defender. Ой-ой-ой, що я роблю, ну? Стій. Вибач, помилка. Якщо встигнути, поки не збіг час, то можна продовжити захоплення наступного разу. I can take Hazel back to a vivarium now. Так, I should let Madame Bugbrook know she's safe. полетіли. Я так розумію, коли вже все це закінчиться, то тоді можна буде всіх цих звірів, що ми тримаємо у Гоґвортсі, позабирати і випустити. Бо, зрештою, сенс їх там тримати. Вони там, за логікою, вони ж там начебто зберігаються у безпеці. Але ж вони не можуть все життя прожити у вигаданому світі. Фактично у такому мікрокосмосі, який створений у всіх тих виваріях. Побігли далі. Так. Це, до речі, найшвидший спосіб пересування. Не рахуючи мітли, звісно. Там щось знову гуде, сподіваюся, всі у безпеці. Madame Bugbrook, I found your unicorn friend Hazel. Oh, what a relief! Is she all right? Are you all right? Do you have a safe place for her to stay? Ще й можна гроші витребувати. Ну, ми не відьмак. We're both fine. And I have a safe place for her at Hogwarts. You've a kind heart, you do. I'm relieved and thankful that you'll take care of her. I shall miss my sweet pointy pony, but I know she's safer away from the poachers. Do give her a nice brushing for me, won't you? Посаджу її поруч з Феніксом. Що ж, залишилося... Ага, виконали квест «Добрий самаритянин». Це, здається, виконання всіх додаткових квестів, які є, а є ще ж знатті. Стривайте, випробування, завдання. Одне основне завдання і 4 побічних. А що за 4 побічних завдання? Я щось пропустив? Цікаво. Поверніться до картографічної зали. Туди ми телепортуємось. Давайте Гоґвортс. Можливо, десь є завдання, які я не помітив, чи щось таке. Ні, ніщо на це не вказує, лише те, що в картографічній залі завдання. Цікаво, сюди гобліни не вламаються. В деяких іграх люблять таке створювати, типу, безпечне місце, ти в ньому сидиш, все так наче нормально, а потім гоба, вламалися. Ага. Все ж таки отримали нового листа. He confronted me as I left Ollivanders with the Keeper's wand. I had to defend myself.
Godric's heart. Are you all right? I know you're well able to defend yourself. I've seen it often enough. But Rookwood himself... А чого ви вирішили, що він такий могутній прям? He would have killed me once he found the repository, if not before. I had no choice. You're right. You had no choice. You did what you had to do. The wizarding community owes you a great debt. Thank you for saying so, Professor. I'm ready for what's next. All right, then. The Keepers have been waiting. You have completed all of our trials, and you have done so under circumstances even I did not foresee. You understand now why all of this was necessary. The portkey, the vault, the locket, the book, the trials. To ensure that one with the ability you and I share would make the same choice that San, Neve, Charles, and I did. Now that you have witnessed my memory, you understand all that is at stake. Not everyone is what they seem. As you know, light does not exist without shadow, nor shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Even the most well-meaning and competent amongst us cannot possibly know the consequences of manipulating what should be beyond our reach. What lies in the repository must never be released. Resist the temptation to destroy or control it. The magic that you have so carefully honed must now be used only to protect the secret we keep. You have the wand. You will know when to wield it. We leave our legacy in your hands. А як вони впливають на матеріальний світ із своїх портретів, цікаво? That must be the way to the repository. Отже, останній сховок у Гоґвортсі. Добре. Але ми спочатку розберемося з додатковим завданням. Будь ласка, перенесіть мене сюди. Цікаво, які ж це додаткові завдання я не знайшов. Хоч бери, відкривай перелік та дивись. Ми споки перемогли браконьєрів, зустріньтесь з нею у великій залі. Just the person I was hoping to see. I see Doran finally convinced you to leave the Snidgets. If anyone can keep them out of poacher hands, it's the centaurs. And I wanted to thank you. When the poachers ambushed us, it was nice not to face them alone. Of course. It's the sort of thing friends do for each other, isn't it? I suppose so. I am glad you came to Hogwarts. It's already been my best year. I wouldn't want a repeat of Horntail Hall, of course, but I did enjoy the Three Broomsticks. Had no idea how lovely it was there. Had you never been to the Three Broomsticks? I used to spend most of my time with Highwing, and well, I don't know how Serona feels about hippogriffs popping in for a butterbeer. Highwing's the only one I would have gone with. Or Gran, of course. Highwing is nice company, but perhaps it's time to add a few more friends to your circle. I am starting to see the appeal of human friends. It was nice to talk about my parents and Gran with someone, and share Highwing. I don't suppose you've heard anything from your parents, have you? I haven't, but I'm perfectly fine with that. Does your Gran know that we found the Snidgets? I couldn't hold it in any longer. I told her everything.
She was livid that I'd been anywhere near the poachers, but she confessed that she was rather envious about the Snidgets. It has all been a pleasure, Poppy. Do try and stay out of trouble. Don't know that I can. We've taken on poachers twice now, successfully. I rather think you've helped me develop a taste for it. And with centaurs as allies, I might actually go looking for trouble. You and I should meet for a butterbeer soon. Perhaps Highwind can join us? Ага, це вважалося додатковим завданням. Добре. Поппі Блумс. Чого її звати Блумс, якщо вона світім? А якщо це її справжнє прізвище, то чого вона про це не сказала нічого? Дивно. Що ж, добре, з цим розібрались. Остання битва Харлоу. Поговоріть з Натті біля садибного мису. Де це у нас? Ох ти ж йо. Ну, добре, давайте туди телепортуватися. Це вже занадто довго буде йти туди пішки. Ще 3 завдання десь треба знайти. Я бачу одне. Де ще? Ну, припустімо, що остання розмова з Натті це буде друге. Де ще одне? Оце не ясно. Ой, а на що я сів на гіпогрифа? Була помилка. Are you ready to finish Harlow? Ми вже розібралися з Руквудом, тож можна і з I'm ready Гарлоу. to finish Harlow once and for all. What is your plan? I received an owl from Mrs. Bickle. She wondered if we were having any luck going after Harlow. Suggested we could gather evidence from a friend near Manor Cape. But she warned us to stay out of it. Was rather adamant about it. Precisely. Harlow knows that we saved Archie, and that we rescued Mr. Rabe. The letter didn't come from Mrs. Bickle, did it? I do not believe it did. Harlow intends to ambush us. But now we have the upper hand. We can prepare. We are stronger than Harlow, and he knows it. That's why he's resorting to this sort of trickery. We must go. Agreed. Let's finish this. Brilliant. Harlow's reign А ends хтось знає, що ми тут? Perhaps we ought to inform Officer Singer of our plans. I already sent her an owl to let her know that we were following a lead given to us by Mrs. Bickle. Are you concerned she might tell your mother? Indeed she will, but so be it. I am tired of hiding it from her. My mother needs to understand that I will not be safe from the Ashwinders until everyone is. I shall pursue them until they are finished, and I think she knows that. As do you. That I do. I sense he is close. Where is he? I do not know. We should look around. Accio! Expulso! Accio! Так, трошки спрацювало не так, як я думав. До речі, я забувся набрати собі древньої магії в запас, тож доведеться битися без неї. Воу! Як вони зручно встали. Чудово. Все? Чудово. A shame to see such potential go to waste. Little Nat Sione, innit? And her excruciatingly loyal companion.
You two have done quite a bit of damage to my business interests. But I must grudgingly give you some credit. What was once a mere annoyance has become remarkably problematic. Fortunately, I pride myself on my problem-solving skills. Ну, спробуй. This will not end in your favor. Do you want to complete now? Must we prolong this? You're not even trying. Що ще не все? Кого не добили? Де ти кидаєш? Здається, щось трошки забагувалося. Спробуємо відійти на інший край мапи, може цей недобитий поріженько мене наздожене. Дуже сподіваюся, що не доведеться перегравати це все наново. Маємо проблему. Гра забагувалась. Ох, щастить мені з цим. Просто капець. Не знаю, куди вийти, щоб воно перестало так. Давай, застрибуй. Що таке? А, на мітлі тут ще й не можна. Випустити нас звідси не випустять. І, звісно, ціль не відагриться, доки... От що за... Хаємо грець. Треба якось вбитися і просто повторити це все наново. Тільки як тут вб'єшся? Навіть висоти достатньої нема. Угу. Хіба що зайти десь в хаті високо. А в хату ще й не пускають. Ну, взагалі. Припливли. Ясно. Дуже шкода, доведеться переграти це. You fight like a man. Come now, you can do yourself a bag. Can't you? Defender, Expelliarmus, Confringo, Accio, Incendio. Хто там ще йому допомагає? Incendio! Accio, Incendio, Confringo. О, інша справа. Так, знову ця історія. Тільки можна. Не мало б його зараз вбити власним закляттям?
Natty. Вона жива хоч? Добре, що це, звісно, було Круціо, а не Авада Кедавра. Ну що, поговоримо. Діяти інстинктивно, завдання розпочати. Are you sure you are up for a visitor? Yes, Mother. I feel fine, and it will do me good to see my friend. Very well. But do not overdo it, Natsai. I know, Mother. Я оце думаю, чого її в візок поставили? Нашого персонажа теж зачакловували Круціо. Можливо, це через те, що вона заледве встигла перетворитися на газель, а потім її зачаклували Круціо, вона перетворилась назад. I'm glad to see you're doing so well. I am doing better than it appears. I am only here because my mother insisted, just to be safe. I was relieved when she told me that you were all right. Only because of you. How are you feeling? Well, I've had better days, but Nurse Blaney says that I am on the mend. I'm sorry, Natty. It's my fault you got hurt. What? No. Do not blame yourself for this. The moment that I saw Harlow aim his wand at you, well... You did what came naturally. I suppose it was instinct. Yes. I could not simply stand there and let you get hurt. Then I shouldn't feel guilty. Of course not. There was nothing that you... Oh. Oh my. I cannot believe that it took me this long to see it. He made a choice. Based on instinct, my father, you, my friend, are no more to blame for my injuries today than I am to blame for my father's sacrifice years ago. From what I know of him, it seems there's a lot of your father in you. That's very kind of you to say. I hope that you are right. This has all been a bit much, hasn't it? Taking down Harlow and the rest of Rookwood's lot. But we have done it. Rookwood is dead, Harlow is on his way to Azkaban, and the rest of them are on the run. A few of the dregs will still be about, fighting for their lost cause. But Rookwood's enterprise has fallen apart. Everything is safer now because of us. Because of you. Thank you, but we make a formidable team. You, my fellow traveler, have enriched my time at Hogwarts beyond anything I could have imagined. Thank you. I believe your friendship to be one of the most important in my life. Thank you for coming to visit me. It is always good to see you. Неймовірна газель. Здобути досягнення. 40-й рівень все одно не вистачило. Що ж треба для цього? Що, погуляти Гоґвортсом, поки не назбираю 40-ку? Як потрапити до тієї скрині, що вона знизу? Було тут кілька секретів, які я хотів розгадати, але так і не вдалося. Теж знизу. Добре, спустимось донизу. Revelio. Тепер згори. На ось цьому балкончику, а як же туди потрапити? Там і сувій я бачу. Як туди дістатись? Revelio. Десь з іншого боку. Ну ще раз, де це у нас? Он там знаходиться, а як туди
потрапити? Це може якась інша кімната, я не знаю. Тут нема жодних виходів. Revelio. Знову цей прикол, що я стою сюди, чую цей звук. Наче щось відкрилося, але ж нічого не відкрилося. Ось це мені досі не зрозуміло, як туди потрапити. Може тут є десь вихід на другий поверх? Revelio. Ні. Добре, якщо вийти з цих залів, спробувати якось інакше. Marvelous, simply marvelous. I've never seen the headmaster so regal. Actually, I have come to think of it. His way, really, isn't it? Scrope's master is indeed regal, sir. You wouldn't mind having a little sweep over mine, would you? Scrope may only carry out the requests of Scrope's master, sir. As Scrope is sure sir knows. Yes, of course, I'm familiar. It's just that there have been attempts over the years to dust my statue, but no one has ever cared enough to do the task properly. Scrope is most sorry for sir that no one would care about sir and leave him so very neglected. Yes, all right, no need to pile it on. Anything to do with the bloody Baron always looks impeccable. And Helena, and the Fat Friar. But me, I'm left dusty. Nearly dusted Nick. Poor Sir Nicholas, nearly headless, and also nearly dusted, and never cared for or... Yes, no need to dwell. Scrope, I'm certain the headmaster wouldn't... Scrope's relatives have been beheaded by the Black family, sir. Are you saying that to annoy me? Oh, beheading servants. Yes, I see your point. Choose your battles, I say. I shall be polished another day. Oh no. Oh dear. Цікавий діалог, слухайте. Прикольно, що тут всюди розставлені, в принципі, ось такі діалоги, які зазвичай пропускаєш, але можна іноді і знайти. А ну, може десь тут вихід до того. Дуже мені вже хочеться знайти той секрет. О, до речі. Нарешті я знайшов вхід хоча б до одного з факультетів. Цей портрет охороняє вітальню Гриффіндору від кожного, хто бажає війти і вимагає пароль. Відомо, що вона та її подруга Віолетта блукають серед інших портретів, періодично напиваючись біля діжки з вином. Підозрюю, мене всередину не пустять, бо я не гриффіндорець. Добре. До речі, а що за додатковий квест, який я ще досі не виконав? Схистити Гоґвортс від Ранрока. Ранрок збирається штурмувати Гоґвортс? Це серйозно. Стривайте, а можливо таке, що вихід туди, куди я хотів, через вітальню Гриффіндору? Revelio. Students ought to have a strict schedule. No more of this waltzing in and out of the tower at all hours. Так, майже без голови Нік просто тут стоїть собі, так? Не схоже, що є спосіб зайти туди. Це й логічно. Якби нам ще дозволяли швендяти по всіх гуртожитках, то я б, мабуть, мав би певні сумніви щодо автентичності гри. А так, нічого так. Теж це може бути. О, що це ви робите? What? Don't be
silly. It'll wear off in a few hours, I think. You think? It didn't before. That other boy was like it for a week. A week? I don't feel well. Oh, stop fretting. We'll have you with Nurse Blaney in no time. I've just realised. What? What is it? I have an essay I need to finish for bins. 2 inches. Merlins, I haven't done mine either. What? Don't leave me here. Did you memorise the dates of magical discoveries and goblin rebellions? Not yet, no. Where are you going? You can't leave me here. You'll be fine. I'll check on you tomorrow. Tomorrow? Billy week's thing. Be a week like that. Жало козлокоса. Ясно. А спустити його якось можна? Ну добре. Прикольна ситуація. Дзенькіт. Це хіба не той самий, якого ми тоді порятували? Так у нього ціла купа портретів по всьому Гоґвортсу. О. Рейвенклов бюст. Погруддя створене на честь гуртожитку Рейвенклов, розташоване у високій вежі Рейвенклов. Ага. Та я, здається, зрозумів, куди я прийшов. До гуртожитку Рейвенклов. Це ж треба. Стільки тут гуляв, а тільки зараз знайшов. Стукальця Рейвенклову. Щоб пройти до вітальні Рейвенклову, треба розв'язати доволі незвичну загадку, запропоновану орлом стукальцем. Розгадка вимагає здатності міркувати логічно та аргументовано. Так, туди, звісно, теж проходу нема. А скільки взагалі досвіду мені лишилося до наступного рівня? Десь подивитися це можна, ні? Вже шкода. Ну, мабуть, пішли на головний квест. 39-й, так 39-й. Що я ще можу зробити? Все покращене, хіба що спробувати купити нові речі, але це... таке собі, це знову завантажуватись і все таке. Так, таємні кімнати, картографічна зала. Побігли. Revelio. I should hope that the enchantments protecting the castle would protect against an incursion from below. I fear they may not. Although, if they don't now, I can assure you they will in the future. Were you able to reach Professor Weasley? I was. Hopefully she and the others will arrive soon. They know where to find the door through which we entered. The goblins. I wonder if Ranrock is here. Let's go. If his loyalists are here, he cannot be far behind. You and I have faced worse, Professor. Search the area. Must be here somewhere. We must be getting closer. Ви влізли на заборонену територію. Accio, incendio.
chance between us. We need to use it. I shall handle it. One moment. Let's go. Вітанечка. А ви як тут опинились? I see it, and I don't know. You fought one of these in Hogsmeade? Aki. Confringo. Та йо. Не та клавіша. Так, давайте мені, будь ласка, фліпендо. А, фліпендо і так у мене було. Flipendo. Flipendo. You will not take what's not yours. The crossword of a great curriculum. This one's almost down. Confringo. Confringo. Potato. You're no match for us. A dead end. Now what? Не просто глухий кут. That wall, that's the way forward. Very perceptive, my young friend. It worked. Let's go. Побігли. Ranrock must be getting closer to finding the repository. I fear you're right, Professor. Listen, more goblins up ahead. An intruder! Взагалі-то інтрудери тут ви, шановні. Let's get this over with. How nice. Accio. Red Rock's army. Що таке? These tunnels haven't brought us much luck so far. We're getting closer, Professor. That way. А чого я не можу розбити, а він може? Привіт, Сайбель. О, ти вчасно зайшов, ми якраз на фіналі. Блека ми тут не побачимо, судячи з усього. The goblins have somehow evaded the castle's defensive charms. Steer them this way! We shall make quick work of them! They got this. Time to move. We're in the thick of it now. We'll show these beasts who's in charge. The timing couldn't be better, Professor Hackett. Thank you, Professor. Such accurate.
Готово. Look out! Another troll! This one's worse than the last two! Stop him! О, професор Шарп тут з нами б'ється. Круто. Готово. Ого. Коротше, експульсу ми не вчили. З якоїсь причини. Нічого собі. We made it. I'm relieved we got here before Ranrock. I can't believe this is it. The repository has been under the castle for hundreds of years. Що ще заховане під цим місцевим замком? The pain that created it. This is what Miriam, George, your friend Lodgok, and countless others died for. Miriam believed this forgotten magic could be used for such good, but she did not know the risks. She did not see what the Keepers have shown you, what Isadora showed you. You are now the keeper of whatever power it holds. What do you intend to do with it? Лишити відкритим? Якщо його відкрити, то що, всі дізнаються про це і цією силою заволодіє хто завгодно? Зруйнувати взагалі не дають варіанту. Всі хранителі хотіли, щоб ми їх зберігали, та й насправді це висока загроза. Давайте залишимо, як є. I plan to leave the repository as it is. I'm pleased to hear that. I've been thinking. What is it, Professor? I spent all year trying to keep our journey a secret from everyone, including Professor Weasley. But now I wonder if I should have shared it with her, and the others, sooner. Trusted them more. The Keepers wanted this secret to be locked away forever. How long will you keep it? I plan to keep it secret for now. But in time, when I'm ready, I plan to tell those I trust everything and accept their help. I believe that is what Miriam would have wanted.
we should trust in others. If anyone can rise to this challenge, my friend, it is you. The arrogance of wizard kind. Goblins built this repository. It belongs to us. Enough, Ranrock. It was never yours. I've been wanting to play with this. Miriam's wand. If she'd simply handed over the container, all of this could have been avoided. Foolish, self-important witch. Seems you were two of a kind. She didn't know when to give up either. О, Саурон, привіт. Ага. Ти тепер не гоблін. Ні. Ах ти ж сволота. It's feeding off the power from the repository. Your beautiful magic is no match for mine, child. Це закляття, так, зараз це щось тут цікавіше, ніж те, що ми мали раніше. Так, яке використовувати? Та давайте ареста моментом. Ага. Лови. Що таке? Так, цього можна захиститись? Можна. Так. Ага. Знаєте, на кого він схожий? Він схожий на обскурію.
You can't run forever, Ranrock. Give up now. Might ensure that your death is swift. There's nowhere to hide now, Ranrock. Leviosa. Defender. Expelliarmus. Defender. Not so powerful now, are you, Ranrock? This cannot be happening. You will die. Now, Ranrock. This ends here, Ranrock. You think you can stop me? Defender. Leviosa. Щораз ці сфери у нього за спиною. Defender. Defender. Expelliarmus. This is for Professor Finn. Confringo. Defender. Arrest them, Valencia. Confringo. Що робити з усіма цими емоціями? Це ж так, до речі, міг і Гоґвортс обвалитися повністю під землю. О, він живий!
young friend. The wizarding world could not be in more capable hands. Отака історія. Цікаво, що тепер буде. Зараз подивимось, будемо вже потихеньку рухатися до завершення, так? Довгий був шлях. Але насправді гра ця мені дуже сподобалася. Чудова. Забавка, цікаві події, сюжет класно розписаний. Professor Eleazar Fig. I dare say he was a beloved professor to many of you, certainly a long-standing colleague to his peers. A famed adventurer and seeker of knowledge, he built a reputation charging into the unknown, brazenly disregarding both discretion and safety, providing perhaps a rather unfortunate lesson for us all. His devotion to adventure was rivaled only by his dedication to Hogwarts. And of course, to his wife, whom we lost much too soon as well. Йому справді важко. Professor Fig represented the best of all of us. He could be deviously clever, possessed a brilliantly inquisitive mind, and was the most loyal of friends. But perhaps it was his remarkable courage, for which we will all be forever indebted to him. If not for Professor Fig, well, I can say with confidence that if not for him, many of us, let alone Hogwarts, would not be here today. Those that knew him best will agree that we must now honor him as only Hogwarts can, by wisely, resourcefully, justly, and bravely facing all that lies ahead. To Professor Fig! Can't believe we lost Fig. I didn't know him as well as you did, but I know he was a good man. Glad Weasley spoke for him. She honored him well. Fig will be well remembered. I wish the same could have been done for my uncle. I wonder if there's a chance Anne would meet me. Sebastian, I can't imagine what you and Anne are going through. Perhaps you'll hear from her soon. I hope so. I'll let you know. Sebastian, there's something you should know. It's to do with Victor Rookwood. I heard a rumor that he confronted you outside of Ollivander's. Sounds as if he faced quite a fight. The rumors are true, and I did, but it's not that. Just before Rookwood attacked, he uttered something familiar. The same words Anne heard before she was cursed. Children should be seen and not heard. Wait, what are you saying? It wasn't one of Ranrock's loyalists who cursed Anne. It was Rookwood.
It was Rookwood all along. This can't be. It was the Loyalists. It's always been them. The night Anne was cursed, all she saw were goblins. Once Rookwood allied with Ranrock, Isadora's estate became of interest to them both. That's why Rookwood was there the night Anne was cursed. He was working with Ranrock. When he saw your sister, well, he didn't want anyone to know. So he cursed her. And she's never been the same. So cruel. Rookwood deserved what he got. Thank you for telling me. It wasn't a goblin. I suppose I owe you an apology. All this time I thought goblins were the enemy. But it was never that simple. Ominous said he's spoken with Anne. I wonder if she'll see me. I'll find out and send word when I know more. Ну, мабуть, варто було пощадити Себастьяна хоча б заради цієї розмови. Якби він зараз сидів в Азкабані, ми б не змогли про це повідомити. І, звісно, це б його ніяк не виправдало. Весна. Екзамени. О. Так, це ще не кінець. Цікаво. Вітання! Історія Гоґвортс Легасі завершена. Шкільний вік добіг кінця. У зв'язку з наближенням сов тепер саме час, щоб переглянути поступ довідника. Досліджуйте світ, завершуйте нескінчені лінії стосунків, побічні завдання. Завершіть свій довідник, як вважаєте за потрібне. У тіні відкривання додаткове завдання виконане. Ось що це було за завдання. Я зрозумів. Ще більше того, я так розумію, ми б не змогли завершити довідник, якби не пощадили Себастьяна. Прикольно. А ні, гляньте. Ще залишилося якесь додаткове завдання, яке я ніде не здибав поки що. 40-го рівня таке нема? Серйозно, ми так залишимось без нього. А що можна робити, в принципі? А ще трохи часу на сьогодні, в принципі, закінчилося до титрів. Ага, приходь у крипту, щойно зможеш. Побігли до крипти. Це, мабуть, і є додаткове завдання у тіні дружби. Все у слазарінців про тінь. Побігли. Ще щось не скінчилося, цікаво. Дорогою, може, я щось знайду. До речі, там є скринька. 50 монет. Бігли ще кудись, що тут у нас є. When what was lost has been found, the brothers' betrayal will turn the tides of war. Коли те, що було втрачено, знайдеться, зрада брата змінить хід війни. Пророцтво. Але про що? Oh, I have never encountered an aura quite like yours. You are truly exceptional. Цікаво. Вона робить свої пророцтва прямо з картини. Нічого собі, не знав, що так можна. А їх зараховують до відділу таємниць. Revelio. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. І це розвідали. Що ми ще не розвідали в цій грі? Я взагалі правильним шляхом іду. Мене веде кудись не туди. Хоча ні, пише, що правильним. Добре, тоді побігли. Revelio. Де дзенчить?
Тут ще є якась скриня зі сховком. Цікаво. А що це за кімната така? Я взагалі про неї не знаю нічого. А, скриня поверхом вище. Ось такий він Гоґвортс. Коли вже події начебто закінчилися, виявляється, що в ньому ще досі повно таємниць. Revelio. Тут я вже бував колись давно. І що це значить? Сторінка з довідника числа магія. Цікаво. О, як це? Я тут був і, виявляється, прохопив цю скриньку. Ну добре. Revelio. І повертаємось. Ще, до речі, у своїх пошуках я знаходив лабіринти і знайшов всі книжки, що стосуються цих лабіринтів. Можна зачитати. Так, речі, так. Дайте мені сюди. Це на що? Сторінка з довідника числа магія. Добре. Можна почитати прямо від початку. Історія засадження лабіринту Блеквуда. Частина перша. Мало хто серед відомих чарівників знає справжнього творця місцевих лабіринтів, темного чарівника 15 століття, відомого як Юнон Блеквуд. Юнон Вуд народився в немагічній гілці з родини Вуд. Батьки магли не зрозуміли Юнона, і він, намагаючись пристосуватися, шукав розради у сімейному ремеслі – обрізанні живоплотів. Він начебто міг керувати кущами терну своїм розумом, з легкістю створюючи чудові малюнки. Це одночасно вразило, але й обурило його досить нетерпиму родину. Їх образа на малого Юнона лише посилилась. Після запрошення до Гоґвортсу, де його відсортували до Гафлпафу. Темний чаклун з Гафлпафу. Прикольно. Саме в Гоґвортсі Юнон вперше зустрів Артемізію Блек. Відносини напівкровки Артемізії з чистотою крові, від якої сім'я Блек відмовилася через зв'язки її матері з батьком Маглом Артемізії, були складними. Вона вважала себе гідною дівочого прізвища матері і звинувачувала свого батька в її остракізації. В той же час вона не звинувачувала Вуда за його маглівське походження, а скоріше вважала його мимовільною, невинною жертвою маглівської нечистоти. Підлітком Артемізія зіграла ключову роль у зростанні Юнона як чарівника, а також у його сходженні в темряву, розпалюючи один в одного зневагу до своїх батьків-маглів. І в міру того, як Юнон змінювався, змінювалися і результати його роботи. Живоплоти, які він плекав, ставали жахливими, нестабільними. Весілля Юнона та Артемізії було цікавою подією для батька Магла, Артемізії та родини маглів Юнона, що були запрошені. Вважається, що сім'я Юнона взагалі б уникла цієї події, якби не чутки про значне придане Артемізії, яке, що їм було невідомо, було не купою золота, а одним золотим медальйоном, зачарованим прокляттям Геміна. Спокушені своєю жадібністю, магли погодились прийти. Щоб відсвяткувати свій союз з Артемізією, Евнон спорудив свою найбільшу роботу, Юнон, ви хотіли сказати, на яку, як стверджували, його надихнув грецький чарівник Дедал, найвеличніший лабіринт, який коли-небудь він створював. Всі гості на весіллі були запрошені ризикнути ввійти в лабіринт в пошуках начебто схованих всередині багатств. Але більшість відьом та чарівників запідозрили Юнона у злих намірах, як розповідає історія, і лишилися осторонь. Ті, хто зайшов, не повернулися. Терор на цьому не скінчився. Протягом наступних років близько 1000 шотландських маглів зустріли свою смерть у лабіринті Блеквуд, заманені в його глибини обіцянкою золота. Зрештою, Юнона та Артемізія Блеквуд спіткала трагедія від рук нікого іншого, як їх доньки Лізандри. Народившись сквибом, Лізандра стала розчаруванням для своїх батьків відтоді, як стала очевидною відсутність у неї магічних здібностей. Розчарування Лізандри у своїх батьках досягло свого піку на 16-му році життя.
Після особливо неприємної сварки Лізандра донесла на свою матір маглівським мисливцям невідьом. Вони прийшли за Артемізією рано вранці, одного весняного ранку, явно переклад трошки ще не готовий, у сутінках і спалили її на вогнищі. Невідомо, що стало з Юноном після загибелі Артемізії. Відомо лише, що ані його доньку ніхто більше не бачив. Таким він і лишається донині. Багато хто намагався приборкати Блейквудський лабіринт, як його тепер називають, але гербологи підозрюють, що він все ще підкоряється темній волі свого колишнього господаря і досі вислизає з-під контролю. До речі, схоже, що саме такий лабіринт використали на одному з випробувань. На чаклунському турнірі, і насправді, якщо він настільки небезпечний, то це ж треба було таке учворити. Не те, щоб мені це було потрібно, але заради ідеальності зробимо все. Візьмемо всі скрині, які знайдемо, і зможемо дотягнутися. Ага. Кабінет провідництва. Thank you for protecting our school. О! Такий побачив і давай тікати. Professor, could you tell me how you and Natty ended up at Hogwarts? I can. That is an easy question. We are here because of Professor Weasley. You knew Professor Weasley when you were in Uganda? I knew of Professor Weasley. As you may or may not be aware, Professor Weasley's work once took her around the globe. Without providing detail that is not mine to share, I can say that she was well known in our wizarding community for, well, sharing magical knowledge between countries. Professor Weasley seems quite knowledgeable, so I'm not surprised to hear she'd do that sort of thing. Indeed. Although I suspect there is much about each of your professors that would surprise and impress you. Such exchanges of information, ministry-sanctioned or not, have occurred for centuries. It was an African sorcerer, in fact, who shared the unlocking charm with a certain wizard from London. A thief, rather unfortunately. I see. But, back to your original question. Professor Weasley had heard of my work and life in Matabeleland, and my time teaching at Ouagadougou. She was deputy headmistress at Hogwarts by then, and when the position of divination professor became available, she contacted me. Her timing was perfect. I'd just foreseen a change in Nat's size and my circumstances and knew that we needed to leave Uganda. Natsai was as ready as I was for a new adventure. So, off we went. Natty has spoken of your move. She was quite kind to me my first day here, in charms. That sounds like Natsai. I'm glad she has found a friend in you. Now, I must return to my work. As I've told Natsai, do be careful. I had a vision earlier this year of her with a friend, flying on winged beasts. Perhaps unsurprisingly, she will neither confirm nor deny my visions, unless it suits her. Адже ми справді літали на літаючій істоті. О, напівлик. Зібрати його, чи як? Давайте, добре, зачекаємо до ночі. Mine now, demi-guys. Побігли тепер назад. Я думав, тут може ще щось знайдеться за Логоморенем, але цього ні. Знайшли ще якусь шмотку, ото вже таке. Так, а де тут вихід? Вихід з цього місця. Ага, ось. Все, побігли вниз. Ну що, може все ж таки час зустрітися з Себастьяном? Я так і не знайшов, що там зеленчало в нижній залі.
Цікаво, як вони опалюють такий величезний замок. За рік не змінили репертуар. Ну, це, до речі, нереалістично. Кожен колектив за рік грає багато речей, а не лише якийсь один твір. Добре, зазирнемо до крипти. I'm glad you came. Sebastian, I've received your owl. What's happened? Ominis spoke with Anne about what happened with my uncle Solomon. She believes I should pay for what I did, but she won't turn me in. She said the guilt I'll have to live with is punishment enough. I'm so sorry. But I'm glad you know that you can at least try to move on now. The thing is, I think I've lost my sister, my twin, forever. She refuses to even see me. I can't blame her. I couldn't really blame any of you if you gave up on me entirely. You all believed in me, and I let you all down. Anne may just need some time. Surely one day she'll be able to forgive you. I hope you're right. I realize I can't undo what's been done, but I can try every day to make up for it. I owe you and Ominis everything for standing by me. Well, it wasn't easy, but I believe in you, Sebastian. I've had a sense about you since that first day in Defense Against the Dark Arts. Seems so long ago. Thank you. I have no idea what's to come, but I'm grateful for your friendship. I'm glad you came to Hogwarts. Виконали останнє завдання, виконали останнє випробування і отримали такий 40-й рівень, вже коли не зможемо ним навіть скористатись. Ну, зрештою, тут рівні не такі вже і важливі. Загальний прогрес 100%. Можна вважати майже завершеною. Тепер, щоб її вважати повністю завершеною... До речі, можна походити ще по кабінетах інших викладачів, поговорити, поспілкуватись. Цікаво, що там за персонажі. Що ці персонажі зможуть нам ще розказати. Клас замовлянь, де саме тут у нас був вхід. Здається, ось це. Так, зараз очікуємо тоді до вечора. Так, зачекати пробіл. А де викладач? Він взагалі тут буде? О, на сайт прийшла. Ага. Браво! Де? Ага, ось ти де. Well done. Professor, do you have time to chat? I always have time for my students. How may I help you? I wondered if I might ask how long you've been teaching at Hogwarts. Well, it's been what now? 7 swift years. Time does fly because we have fun. Essential in my opinion. An eager, positive, and confident mind is the most open to knowledge, I find. Some of the professors may not agree with your approach. Well, each of us has our own style, I suppose. Some in the teaching field believe that hard work and dedication are the only keys to success. But they forget what drives those things. If one cannot fathom why some would expend energy on gobstones, then one is blind to the enormous power of play. And that's why you teach the way you do? Precisely. I strive to be the sort of professor that I would have enjoyed in school. My experience was less cheerful.
Perhaps you wouldn't be who you are without that experience. Had I received a more traditional education, well, enough about my student days. You are here now, and it would be a shame if you didn't enjoy it. I'll do my best, Professor. Thank you for the advice. You are most welcome. Try to have a bit of fun today. Гарне побажання. Так, життя це, звісно, не саме лише навчання. Треба іноді і розважати, і взагалі отримувати певне задоволення від своєї навчальної роботи. Так, ну, я не хочу перевантажувати все цілою купою завантажень. То що, побігли по основному квесту? Говоріть з професоркою Уізлі. Шарп, здається, нам вже про себе розповідав, та і з Гарліке наче спілкувався. Це ті два професори, яких я зараз пропускаю, виходить, так? Якщо когось вдарить проклята мітла, сподіваюсь, це будеш ти. Які приязні гаргуйлі. Ми якраз біжимо до кабінету. От знову. Скільки вже тут бігаю, я не можу зрозуміти, де ця скриня прихована взагалі. Її навіть не видно. Добре, залазимо. Warms my heart to see your interest in herbology, dare I say, blossom. Professor Weasley, you wanted to see me? I did. We haven't had a chance to speak since I know you were quite close with Professor Fig. Hogwarts won't be the same without him. No, it won't. But I can assure you that he would want us to press on, and that he would rest easy knowing that the future of the wizarding world is in hands like yours. Thank you, Professor. You've had quite a year, both inside and outside of Hogwarts. I've heard all sorts of rumors. You've ridden a raphorn, befriended a goblin, rescued hippogriffs. And I don't even want to know the truth behind the rumors that you visited Azkaban. How did you... It's harder to keep secrets around here than one might suspect. I'm just glad you found such a good friend in Miss Sweeting. It's nice to see her engaging more with her classmates. There have evidently been Snidget sightings in the area lately. If the centaurs are to be believed, 2 Hogwarts students are behind it. I'm certain I don't know what... No need to discuss it further. What I would like to discuss is your wizard's field guide. May I see it? Of course. Тут, я так розумію, зробили як в третьому Поттері. За механікою. What do you think, Professor? I think you've been busy this year. It seems you've nothing left to do to complete your field guide. Most impressive! With your OWLs soon upon us, I am thrilled to see you so prepared. I will confess, I had a sense about you from that first moment you came bursting in, late, to the sorting ceremony. I am pleased to see that my instincts were correct. To think you've only been with us a year and you'll already be taking your OWLs, well, it's nothing short of astonishing. Thank you, Professor, for everything. You are most welcome. I look forward to seeing what you do during the rest of your time with us. Візлівське спостережливе око. Наступне нове завдання. Тож покажи мені його. Вітаю, Соус. Шкода, що ти вже прийшов до самого кінця. А ми вже просто ідемо закінчувати гру. Найцікавіше вже минуло, зрештою воно залишиться у записі, тож завжди можна подивитися, так? Там справді є на що подивитися. Фінал тут зробили круто. Мені сподобалося, хоча я б сказав,
Ну, не знаю, можливо, я надто вимогливий. Але гра, яка не здолала мене жодного разу на фінальній битві, я не можу її вважати складною. Мені вдалося ж пройти Ранрока з одного разу, і, скоріше за все, не тому, що я прям такий якийсь талановитий гравець, а тому, що це було неважко. Хоча я і пам'ятаю, як я у перших дуелях постійно програвав, перезавантажувався, разочок було десь до 10 разів, а тепер я дуже впевнено почуваюся на всіх дуелях, навіть у найскладніших битвах, які мені виставила гра. І не сказав би, що це вже було мені важко. Тож певні навички володіння цією грою мені допомогли, вони розвинулись. І, в принципі, коли вже дійде до якогось третього відьмака, то я думаю, там ці навички знадобляться. Це гра наче в беті? Ні, вона вже випущена. І хто переміг? Де всі? Як це так? Переміг тільки Гафлпав? Чи ні? Я щось не зрозумів. У Рейвенклова взагалі нічого немає, певно. Хтось проштрафився. І Слизерин теж. Ну добре, пішли. Ой. Це сови, я зрозумів. Я зрозумів, наче виглядає. А чому ти вважаєш, що не продумали гру? Як на мене, чудово зроблено. Звісно, є до чого дочепитися, Але це у всіх іграх так є. Опа. Воу, це її батько. Вона боїться власного батька, якого вже немає. А чого ж боїться наш персонаж, цікаво? This year, we have seen our students exemplify the bravery of Godric Gryffindor. Allow me to finish. The loyalty of Helga Hufflepuff. The wisdom of Rowena Ravenclaw. And the ambition of Salazar Slytherin. And so, the winner of this year's House Cup... Excuse me, Headmaster, if I may. One particular student's heroism during the attack on Hogwarts, not to mention the level to which they have excelled in their coursework, as a new student, no less. Well, it would seem that it certainly merits, I'd say, 100 points to their house. Wouldn't you agree? Yes. Thank you, Professor Weasley. I suppose we have our winner. Тобто помагати таким чином – це вже традиція. Ясно. А я думав, це тільки Дамблдор так приколювався. Він боїться, що вимкнуть суперхард, тікає, поки можеш режим. Ну, до речі, я читав про закінчення цієї гри, не читав подробиці, щоб собі не псувати враження, але я встиг прочитати, що його описували як
дуже складний у порівнянні зі всією іншою грою. А я б так не сказав. Ну що ж, це була пречудова гра, як на мене. Чудовий сюжет, цікаві історії. Звісно, не обійшлося і без кількох таких неприємних багів, були такі певні моменти. Є, звісно, грінт, але ж Гоґвортс, гаррі-поттерські ігри, вони завжди були про збирання карток, про дослідження секретів, про повторне проходження цілої купи локацій, щоб знайти там все, що в них приховане. Ну, зізнайтеся, що всі, хто грав першого, другого, третього Поттера в дитинстві, всі цим займалися. І я думаю, багато хто шпетив гру, точніше не шпетив, а обстежував гру повністю, щоб знайти всі картки, знайти всі секрети, дізнатися все, що приховали від нас автори. Тут багато, так би мовити, фан-сервісу, багато магазинчиків, які можна зустріти у грі, у книжках точніше, багато істот, таких, якими вони були такими самими, якими ми їх бачили у фільмах. І до того ж нові істоти, яких ми у фільмах не бачили, наприклад, пухканці, вони були дуже чудові, дуже чудово намальовані. Феніксів, єдинорогів та грапорогів ми бачили, ми не бачили пухканців, ну, тіріколів бачили, так. Є певні такі сумнівні моменти, особливо мені не сподобалося, як виглядало зілля варіння, але тільки протягом уроку. Це показали один раз, і більше не треба було навіть з цим повтатись. Жодних тобі помахувань мишкою, далі все було дуже просто. Підійшов, клац, у тебе є зілля, у тебе є власний простір, де ти можеш робити, що ти хочеш. Ну, взагалі, чудова гра. 9 Гаррі Поттерів з 10 я б їй поставив на свій власний розсуд. Дюн Евсом, якщо хтось замовить, або якщо це виграє голосування, ну тоді так. А наразі Гоґвортс закінчений. Будемо ще... Я ще дізнаюся, що далі буде в рубриці «Стрім на біс». Скоріше за все мені замовлять Ryzen 3. Другий вже пройдений, перший був пройдений ще російською, я його видалив, то ведеться його потім перепройти наново. Ну, а там подивимося, Відьмак у нас ще йде. Він потихеньку йде до закінчення. От сага з Діабло за 7 персонажів. О, це ще надовго. Ну що ж, поки що пропоную всім насолодитися чудовою музикою, яка тут звучить. Шкоди заподіяно.